Перш ніж говорити про бюджет наступного року, для того, щоб зрозуміти його реалістичність, треба проаналізувати бюджет нинішнього року. Сьогодні бюджет перетворився в фетиш, коли бюджет приймають заради бюджету. Ніхто не дивиться, які там цифри. Всі для всіх сигнал. Прийняли бюджет, значить більш-менш нормально, більшість у парламенті є, влада контролює ситуацію. А що потім ми отримуємо? Подивіться бюджет цього року. У квітні місяці зробили секвестр бюджету, зменшили доходи, зменшили видатки. І незважаючи на секвестр бюджету, сьогодні 200 мільярдів дефіцит. Тобто про що це говорить? Що бюджет, який був прийнятий у 2020 році, абсолютно нереалістичний ні по доходах, ні по видатках, ні по виконанню соціальних програм, ні по параметрах підвищення зарплат, пенсії і всього іншого. Те саме з бюджетом на наступний рік. Немає значення, що вони, коли вони його приймуть, якого числа. Важливо, суть інша. Бюджет, який вони приймуть, нереалістичний, не здатний до виконання і не покриває ні доходів, ні видатків. Трильйон гривень бюджету наступного року заплановано взяти за позичення. Тобто вони малюють бюджет під майбутні запозичення, які не знають, де взяти. Прем'єр-міністр дає інтерв'ю, де каже, ми до кінця року ще візьмемо 50 мільярдів всередині країни, мільярд доларів назовні, ставки запозичень піднімуться. Хто за все це задоволення буде платити? За їхню некомпетентність, за їхню нездатність зверстати реалістичний бюджет, за їхню неспроможність виконувати соціальні зобов'язання держави. Адже за оцим простеньким словом бюджет криється що? Виплата зарплат, пенсій, виконання закону про індексацію пенсій, виконання закону про індексацію мінімальних заробітних плат. Нам обіцяли підвищення зарплат з 1 січня, з 1 липня. Тепер ми бачимо, підвищуватимуть тяжість з 1 грудня. Нам обіцяли людям, 12 мільйонів пенсіонерів, яким обіцяли підвищення пенсій. Підняли 1 грудня на 50 гривень, а поміщикам народних депутатів 100 тисяч гривень. Підняли, перенаправили кошти, зекономлені на зарплаті депутатів, перекинули на поміщиків. Тому нам не треба бюджет заради бюджету. Це повинен бюджет реалістичний, фінансування програм оборони, медицини, виконання соціальних зобов'язань держави і освіта. Видатки на бюджет наступного року на оборону зменшені в реальному вимірі. Ми бачимо 20 мільярдів гривень, обіцяні там державні гарантії. Все це Фількіна грамота. У цьому році теж є державні гарантії, які не виконуються, тому що ніхто не бере ці державні гарантії. Ми бачимо вдвічі зменшення від потреби видатків на медицину. Потім ми дивуємося, чому лікарі звільняються, чому нема медсестричок, санітарок, лаборантів, інфекціоністів. Хто буде працювати за зарплату 5-7 тисяч гривень? Коли у Польщі взагалі скасували процедуру підтвердження медичного диплому українського. Приїжджайте, працюйте. Польща підняла в 10 разів зарплату для своїх медиків. Сьогодні йде величезна конкуренція за медичних працівників. Ми замість того, щоб цим медикам встановити мінімальну зарплату хоча б 25-30 тисяч гривень, щоб зупинити відток кадрів, вона менша, якщо брати на інфляцію, на зростання цін, ніж була цього року. Подивіться видатки на бюджет пенсійного фонду. Вони зменшені в проєкті на наступний рік. Натомість ми бачимо, пропонується звільнити від ПДВ, від оподаткування податок на прибуток доходів від грального бізнесу. Бабуся в магазині купує кусок хліба, чи макарони, чи молоко, платить ПДВ. Реальний виробник, який створює робочі місця, ставить станки, відновлює виробництво, платить податок на прибуток і на ПДВ. А ті, хто на гральному бізнесі заробляють гроші, їх пропонують звільнити від ПДВ і від податку на прибуток. В чиїх інтересах будується податкова система? Точно не в інтересах реального сектору виробництва. А без відновлення економіки, без відновлення промисловості, без відновлення агропереробки неможлива сильна країна. Тому система оподаткування, система бюджетування, бюджет – це взагалі інструмент для економічного розвитку. Чи виконує сьогодні цей бюджет цю функцію? Ні. У нього одна функція – це бетонування бідності замість її подолання, як нам обіцяли перед виборами ця влада.